Доброго здоров'я зичимо вам. Вітаю вас. Насамперед вам дуже дякуємо, що доєдналися до обговорення, до спілкування у студії. Передусім, поясніть, чому ж, власне, ухвалення декларації було надзвичайно важливим? І чи дійсно ось роль і важливість, і значимість цієї декларації не перебільшена? І, до речі, декларація ж не стала актом проголошення незалежності. Чому цього не вдалося зробити? Прошу. Треба пам'ятати обставини. Україна війшла в перебудову одна як найпізніше. Пам'ятаємо про те, що Щербицький залишався до влади у владі майже до кінця вересня 89-го року, якраз тоді, коли створився рух, і Щербицький був один з останніх старів ЦК Компартії, яких не звільнили, коли Горбачов прийшов до влади. Всі були звільнені, Щербицький залишався останнім могіканом, і Україна була така оазою застою. Тому треба дивитися трошки інакші перспективи, з якою швидкістю розвивалися події після вересня 79-го року. Бо від вересня 79-го року по прийняття декларації пройшло менше року. Тобто з того часу події розвиваються майже вибухово, і вже за рік приходять до повної незалежності. Тобто я припускаю, я не маю до кінця, скажімо, повністю даних, невідомо, коли це буде взагалі відомо, але що з того, що можу судити, публіковано, Горбачов і Політбюро в Москві побоювалися власне такого сценарію розкол подій, що Україна завжди ця територія, яка є не цілком підвладна, непослушна, і якщо з нею, мовно кажучи, прибрати владу централізовано, там події розвиваються дуже вибухово, швидко, і це може повести до незалежності, що і сталося. Пане Ярославе, якщо говорити безпосередньо про текст цієї декларації, що надважливого там було вказано, що містив цей документ? Тут йшлося тільки про декларацію. Власне, це дуже декларативний документ. Також треба пам'ятати, що ця декларація приймалася вслід за подіями у Москві. Давайте відновимо трошки хронологію. Пам'ятаємо, що це кінець комунізму, але ще не очевидно. У Польщі до влади прийшла опозиція. Комунізм програв повністю в Польщі, і до кінця 59-го року падає Берлінська стіна. Ситуація дуже неясна. Починається перетягування канату. Комунізм лишається на території самої Радянського Союзу. Горбачов обіцяє зберегти Радянський Союз, надати ширші права республікам. І в той же самий час, якщо пам'ятаєте, хто ще з нас пам'ятає взагалі, в Україні відбувається зміна влади. Прийшли Щербицького, приходить на секретар, його зараз викликають в Москву. Тобто йде повністю, знаєте, такий невеликий хаос, можна який лише збільшується. Знаєте, і в тій ситуації дуже важливо було, що українські лідери, причому як і лідери руху, так і треба належно, і лідери компартії, такий Кравчук, поступав десь обережно. Вони робили ті кроки, які були раціональні. Тобто вони, знаєте, чекали кожен раз розкопу подій в центрі і тоді робили черговий крок. І, власне, тут була дуже важлива декларація, що Україна не задовольняється своїм статусом, що вона хоче більшого. Пане Ярославе, якщо ось ви згадали і про Кравчука, і про лідерів руху, ось можливо по постатях, хто відіграв певною мірою ключове значення, або ж, ну якщо це ми говоримо про багатьох осіб, ключові значення потім для розвитку подій вже після ухвалення цієї декларації? Очевидно, що велика роль належить Кравчуку. Як би вони на нього ставилися, а я ставлюся до цієї фігури досить дуже позитивно, я думаю, що нам пощастило, що власне в цей момент він опинився на чолі ЦК України, Компартії України, бо він поступав досить помірковано, обережно і раціонально. І в великій мірі це його заслуга. Хоча, очевидно, він був між двох вогнів, але заслуга була його в тому, що він все-таки все більше і більше схилявся на сторону національну. Ну, очевидно, лідери руху, серед тих особливо хочу визнати, що вона чоловіла, але особливо фігура, яка зараз може менше згадується, але Михайла Гориня. Ну, будь-яки, знаєте, стратегом, який був поза багатьма рішеннями. І, власне, те, що було дуже важливо Михайло Гориня, він був надзвичайно, як би добре це сказати, мудра людина. Людина дуже продуманих добрих кроків. Тобто, в значній мірі це було стратегічне рішення, але рішення, яке було в умові, що є сильне послаблення влади в Москві. От, власне, це я ще раз просто прошу хочу сказати, що було це пов'язано події в Києві, дуже певно, що було з Москвою. Тому що в Москві почався бунт Єльцина проти Горбачова.
По суті, Росія почала перша виходити зі складу Радянського Союзу, і Україна зразу сіла цей наступний вагон, знаєте, цього всього. Тобто, ще раз хочу сказати, що мені здається, що те, що нам повезло, що в кінці 80-х років часів перебудови ми мали досить виважених, розумних лідерів. Нам повезло з елітою в той час, як серед частини комуністів, так і особливо серед національних демократів. І була ще третя сила, про яку ми забуваємо, особливо в контексті теперішніх донбаських подій, що була ще третя сила, це був робітничий рух в Донбасі, який був відразу антикомуністичний, і важче треба сказати, що вони першими, які почали декомунізацію України, тому що не вивели партійні осередки з шахтів. Власне, з цих трьох осередків, знаєте, з тих трьох рухів, національний комуніст на чолі з Кравчука, рух, який мав свою базу в Галичинському західній Україні, також в Києві, і оце третє крило, про яке ми забуваємо, робітничому руху, стрійковому руху в Донбасі, і вдалося створити, знаєте, цей трикутник, на якому вибудувалося пізніше незалежність України. Пане Ярославе, ну, сьогодні відбуваються мітинги і біля будівлі парламенту. І ось ми спілкувалися з мером Івано-Франківська Русланом Марцинківим. І, до речі, моя колега згадувала, що і у Львові люди вийшли на підтримку української мови. Якщо говорити загалом, чому, на вашу думку, нині постало це питання, чому до парламенту змогли зайти люди, які, ну, м'яко кажучи, не люблять українську мову і намагаються під приводом відстоювання прав нас меншин і так далі диктувати і вказувати, ну, фактично, нам хочуть диктувати і вказувати і намагаються українському народові, як рухатися далі? Це спадщина імперії. І це спадщина тільки 70 років Радянського Союзу, це спадщина 300 років Російської імперії. І ця спадщина вмирає дуже поволі. І вона вмиратиме дуже поволі. Потрібно змін декількох поколінь. Але, хочу сказати, що позитивно. Історія говорить за нас. Тому що, маєте, попри ці спроби перетягування канату в іншу сторону, загальна тенденція є очевидна. Знаєте, це є та, що українська мова є державна. Зараз щодо цього нема великих сумнів, тільки невеликі групи мізерні, знаєте, пробуються опиратися. От. І думаю, що це питання радше зміни декількох поколінь, от. Але тільки очевидно, що це не стане автоматично. Тому що воно буде пов'язане з певними спробами, знаєте, політиків з іншого табору, це заперечити, таке всі інше, але все-таки, знаєте, це як на мене враження, це як локомотив, якого не можна зупинити, умовно кажучи, ураган, який вже розвинувся, маючи на увазі цей статус української мови та все іншого. Тобто реальні бої будуть. Але на загал показує історія. Це просто питання, я знаєте, кажу. Ми повинні розуміти змінки, звідки ми вийшли. От, і ця спадщина не найкраща, і вона дуже живуча. Знаєте, образ Мойсея 40 років по пустині, це не просто образ, це не пустий образ. Він про щось дуже сильно каже. Так, пане Ярославе, на сам кінець ще запитання від моєї колеги Валентина до вас буде. Пане Ярославе, саме про мову знайшла цікавий документ, хочу зацитувати, показати глядачам і вас запитати як історика, щоб ви ж роз'яснили та пояснили. Ось приклад, як називається приклад, як совєти русифікували українців всередині 20-го століття, проти чого боролися нащадки Івана Франка. Так, бачимо документи. Міністерство освіти датується 1956 роком. Зачитаю. Управління шкіл Міністерства освіти УРСР не поділяє вашої думки про те, що у всіх школах української РСР потрібно провадити навчання на українській мові. Переважна більшість шкіл нашої республіки, а саме понад 90% загальної кількості їх, провадить навчання українською мовою. Проте в зв'язку з тим, що в УРСР проживають громадяни інших національностей і гідно згідно з Конституцією Української РСР всім громадянам республіки забезпечено право навчати своїх дітей рідною мовою, на території РСР працюють школи не лише російською мовою навчання, але, як вам відомо, і польською, угорською. Суть в чому? Що питають? Разом з тим слід зазначити, що в питанні освіти мають приймати участь і батьки. І, тобто, якщо у батьків української або іншої національності є цілий ряд обставин, щоб або розмовна мова російська чи якась інша, і вони бажають, щоб діти навчалися саме рідною мовою, тому Міністерство освіти РСР виходить з цього буде виходити з цього при складанні сітки шкіл за мовами навчання. Тобто мається на увазі, що
от саме як було тоді, розкажіть, чи от виникало мовне питання, чи поставало? Пане Ярославе, даруйте, але менше хвилини, у нас 30 секунд для короткого коментаря. Мовне питання не зникало ніколи. Особливо в часи Радянського Союзу. Звичайно, Радянський Союз не був як Російська імперія, українська мова формально ніколи не була заборонена, але було ставлення до української мови, можна кажучи, до мови Петлюрищини, бо Петлюрича Бандера, тобто мови націоналізму. От. І як би це не дивно звучить, але найбільше русифікація України сталася не за Сталіна, а за Хрущова і за Брежнєва. І, зокрема, одна з найбільших таких кроків, що ви зараз цитуєте, це те, що стало відміною обов'язкового викладання української мови на території України. Це було те рішення, яке було прийнято свідоме для того, щоб прискорити русифікацію України. Україна, тому що Україна вважалася, що вона має бути партнером правління Радянського Союзу, але при умові, що українці будуть русифікуватися. От, і це рішення... Так, прошу. Даруйте, ми б з задоволенням поспілкувалися ще, але, на жаль, етерний час певною мірою обмежений. Дякуємо вам. Ярослав Грицак, доктор історичних наук, був з нами на зв'язку. Далі новини на четвертому, а Натішко готова поділитися найсвіжішою інформацією. Будь ласка, Аню, тобі слово. Дякую, колеги. У цьому випуску розповім про протести під Радою. Чому активістів обурює законопроєкт Бужанського про мову, дізнайтеся за мить. А ще розповім про таке. В Одесі поліціянт зґвалтував неповнолітню. Чи знайшли зловмисника? Призначення голови Нацбанку. Стало відоме ім'я головного претендента. Окупанти відкрили вогонь по мирному населенню. Чи є жертви? Новим головою Нацбанку може стати голова правління Укргазбанку Кирило Шевченко. Відповідну постанову внесли до Верховної Ради. Кандидатуру вже затвердив профільний комітет. За призначення Шевченка вже сьогодні можуть проголосувати народні обранці, розповів голова комітету з питань фінансів Данило Гетманцев. Однак на порядку денному парламентарів поки що цього питання немає. Це професіонал, який все життя попрацював у банківському секторі. Це людина, яка до мізку кісток є банкіром. Це людина, яка добре знається на макроекономіці. Це людина, яка розуміє функцію, роль Національного банку в системі, як в банківській системі, так і в державі в цілому. Кирило Шевченко працював у банку фінансів.